партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» та я її ведуча Світлана Чихарівська. 16 липня 1968 року народився один з засновників електронної енциклопедії Вікіпедії Ларрі Сенгер. А якою буде погода 16 липня, ми дізнаємося вже за мить. Прогноз погоди на 16 липня по області. Мінлива хмарність, дощі вночі без опадів, вранці та вдень місцями короткочасні дощі. Температура повітря вночі 9-4. В день 18-23 градусів тепла. Прогноз погоди на 16 липня по місту. Мінлива хмарність, вночі без опадів, вранці та в день короткочасні дощі. Температура повітря 11-13, в день 19-21 градусів тепла. Хочу привітати свою дівчину з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, всього самого найкращого. 16 липня у народному календарі Маків день. Цей день наші предки вважали нещасливим, а тому не починали ніяких важливих справ. Я ж бажаю вам хорошого настрою за будь-якої погоди. Побачимось! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.